Звичайно, я подумала, що витримає конкуренцію моя продукція. Розробила бізнес-план, вивчила попит на ринку товарів та послуг і вже знайшла спонсорів – власних батьків. 11-класниця Юлія Дзензюр хоче займатися власним бізнесом – відкрити майстерню для оздоблення одягу. Попервах планує робити це сама, а вже далі наймати і працівників. Поки ж прикрашає вбрання вдома для друзів та знайомих. Підрахувала – так минулоріч заробила 2000 гривень. Нині й сама у сорочці, яку вишила власноруч. Планую на майбутнє, що батьки допоможуть, і коли буде в мене приміщення, то я зможу якби більш себе реалізувати. Сьогодні рівненські школярі презентували 8 командних проєктів, які планують реалізувати у різних сферах. Юні бізнесмени змагаються за першість у 5-му міському фестивалі-конкурсі з економіки та підприємництва. «Мої знання сьогодні – мій капітал завтра». Він традиційно відбувається у Рівненському палаці дітей та молоді. Мета – пропаганда соціальної відповідальності бізнесу та виявлення талановитих школярів. Як казав Марк Твен, економіка – це наука не для вузького кола спеціалістів. Це наука, якою потрібно володіти абсолютно всім громадянам. Не кажучи вже про тих, які, можливо, планують в майбутньому бути економістами, бізнесменами, фінансистами. У журі – науковці та банкіри. Констатують, учасники фестивалю надзвичайно здібні, тому і конкуренція неабияка. По великому рахунку, мало хто в Україні цікавиться економікою, самою як наукою. Тому дуже цікаво почути саму думку, як здійснюються всі процеси економічні від саме дітей. І чи є в них загальне враження, ну, яке в них загальне враження від того, що вони презентують і яким чином вони це здійснюють. Найкращих визначить журі після детального вивчення всіх проєктів. Переможці отримують цінні подарунки від організаторів. Анна Махно, Артем Лаговський. Новини Рівного.